Справа його життя – спорт. У Маріуполі стронгмен Олександр Лашин провів відкрите тренування для усіх охочих. Вчив, як протягнути зо 20 метрів 8-тонну вантажівку. Хто спробував свої сили, як впоралися із завданням учасники майстер-класу, бачили наші журналісти. Перед важким тренуванням обов'язкова розминка. Олександр Лашин – чемпіон світу, шестиразовий переможець турніру «Найсильніша людина України». Заслужений майстер спорту, усіх його титулів не злічити. У рідному Маріуполі силач провів відкрите тренування. Першими відгукнулися колеги з команди, що успішно виступають на всеукраїнських богатирських іграх. Сьогодні будемо отримувати таке упражнення, як трак-пул, тяг автомобіля за собою. Достатньо дуже зрелищне упражнення, яке подобається багатьом людям і багатьом атлетам. Перша вправа – спортсменам треба протягнути вантажівку на 20 метрів. Виявилося, машина стояла на пагорбі. Зараз стронгмени шукатимуть більш рівний стартовий майданчик, тому що на попередньому фуру постійно відкочувало назад. І нарешті майстер-клас від чемпіона. Давай, Саша, підтримуй, підтримуй, ребята! Потім за справу беруться інші стронгмени. Чуть-чуть. Адреналінчик є. Для першої тренування неплохо. Вполне є деякі технічні нюанси. Шанс з'являється у всіх, хто прийшов подивитися на тренування. Спробували свої сили десятки хлопців. Емоції зашкалювали. Нічого, нормально. Люблю, коли ти весиш 59 і тягнеш таку штучку. Ніхто не піддавався. Головне темп набрати, скорість і все, воно потім само. А це вже трак-пуш – штовхання фури перед собою. Вправа нова. На чемпіонаті України зі стронгмену її додали тільки торік. Я перший раз пробую. Ну, в принципі, добре вийшло. Я вважаю, що 16 секунд – це нормальний результат. Це, в будь-якому випадку, я думаю, призи на чемпіонаті України. Ну, у нас є ще час, потренуємося. Я думаю, привеземо золото в Маріуполь. Победила, як завжди, дружба. Вот, некий Лашин Олександр, он вибився в лідери совершенно случайно, но у всіх остальных довольно неплохое время. Чемпіон обіцяє, такі відкриті заняття тепер проводитимуть регулярно. Тетяна Уралова, Сергій Конопльов, Факти, ICTV.